принагідно, пані Наталю, запрошую пана Кличка на дебати, а вас промодерувати. Це було б дуже важливо, аби всі виборці почули. І один одному ми б змогли задати питання. І всі б побачили, був він ефективним чи ні. Це відразу видно. Знаєте, як Петр Первий говорить. Але ви приймете його пропозицію? Щоб дурь кожного була відна. Розуміло. А ви приймете, якщо теоретично, його пропозицію, от як спитав Андрій? Це пропозиція буде президента України. Найперше, я не знаю, звідки взяв Богдан таку інформацію, але він має багато інформації, як він думає, інсайдерської, яка насправді... А чи з вами про це говорили питання? Ні, звичайно. Ну, про що говорити? Ми прийшли і ми будемо перемагати. Ну, до чого це? Ми знаємо, що є законопроект про столицю. А скажіть, будь ласка, якщо ви переможете, то дві посади залишаться в одній. А ми плануємо закон приймати до виборів? Ми ж приймаємо закон про столицю, а там є розподіл цих посад. Все.